Розпочинаємо ми з інформації трагічної. У Кривому Розі знайшли мертвим Андрія Павлова. Це брат раніше загиблого мера міста Костянтина Павлова. Інформацію підтвердила поліція. Причина смерті поки невідома. Детальніше розповість наш кореспондент з місця подій. Дочекайтеся. Дорогий газ і брак вугілля. Чому в Україні знову заговорили про енергетичну кризу? І чи не замерзнемо ми найближчої зими? На мої та ваші запитання буде відповідати менше ніж за годину екс-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На Донбасі взяли в заручники представників ОБСЄ. Хто та чому хоче витіснити місію з України і чи очікувати загострення конфлікту, дізнаємось в представниці оборонного комітету парламенту Ірини Верещук. Рада повертається до роботи вже без спікера Разумкова, але зі Стефанчуком. За що планують голосувати цього тижня і чи зроблять ухвалені рішення наше життя кращим? Про це і не тільки ми будемо говорити з нашим першим гостем. Я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. Прошу, традиційне перше запитання. Про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас? Приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Про те, що Україна не готова до опалювального сезону, на відміну від того, що нам брехали і прем'єр-міністр, і всі інші розказували. І ми з вами в цій студії і весною, і минуло літо про це говорили. І я попереджав, що все, що відбувається зараз, веде до того, що буде провалено підготовку до опалювального сезону. На превеликий жаль, мої прогнози справджуються, і це насправді мене не тішить. Ми будемо детальніше про це зараз говорити, але на вашу думку, чому так відбувається? Я думаю, що причина не тільки в глобальній кризі на ринках світових, а в першу чергу в неефективному управлінні і в корупції всередині країни. Некомпетентність, неефективне управління і корупція – от три головні складові, чому Україна не готова, чому українці напередодні того, цих потрясінь в енергетиці. І найголовніше, що за все це ми будемо платити у своїх платіжках космічних за їхню некомпетентність, неготовність і корупцію. До речі, у вас є можливість поставити своє запитання Олегу Валерійовичу. Як я вже сказав, це неодноразово було, навіть попросити про допомогу, або ж висловити свою думку з тієї чи іншої теми. Так, ще хочу сказати, що я хочу спитати у вас, як ваші оселі зараз, наскільки вам комфортно, наскільки холодно або тепло зараз у вашій оселі, це залежить, безумовно, від будинку, від стін, від погоди в тому чи іншому регіоні. Але нам важливо знати, зараз ви відчуваєте себе, почуваєте себе комфортно, а якщо стане холодніше, а якщо вночі буде мінус? Так, за декілька днів обіцяють в день там 18-17 градусів. Але до цього буде мінус вночі і нуль. Друже, я думаю, що ваше питання треба розширити. Питати не тільки, чи тепло в вашій оселі, а в лікарняній палаті тепло чи холодно зараз? А в хоспісі, де ветерани живуть одинокі, у них тепло чи холодно? У них в усіх холодно, тому що опалювальний сезон мав би почати з 15 квітня. Він досі не почався. У людей, в яких індивідуальне опалення, вони можуть самі включити, як я. А ті, хто живуть у висотках, а ті, хто живуть у бюджетних цих лікарнях, інших установах, а дитячі садки, а школи, які купують газ по 40-45 гривень за куб, у них тепло чи холодно? Тут питання холодно. Школи підуть зараз на осінні канікули. Наскільки можуть затягнутися ці канікули? Чи не буде бажання продовжити їх для того, щоб не починати опалювальний сезон? Але це запитання, це так, не попередження. Тож про це будемо говорити зараз. Стрибок цін на газ в Європі, надзвичайна ситуація в областях України та малі запаси блакитного палива. В Україні частково стартував опалювальний сезон. Тепло дали у деяких лікарнях та садках. Однак у владі заспокоюють, в країні достатньо газу за нормальними цінами. Президент України напередодні заявив, якби влада не втрутилася в ситуацію, ціна на газ для населення була б щонайменше 50 гривень, тоді як зараз близько 8. А щодо надзвичайного стану в енергетиці, то це відповідає і центральної, і місцевої влади, додав Зеленський. І запевнив, що всі питання невдовзі врегулюють. До речі, ми про це будемо говорити зараз, про відповідальність місцевої і центральної влади. Україна може відновити імпорт електроенергії з Білорусі. Ще один дзвінок.
очок. Принаймні, в «Укренерго» вже розпочали підготовку та призначили офіційний тендер. Результати аукціону заплановані на 29 жовтня, тобто за два дні до закінчення терміну мораторію на імпорт електроенергії з сусідньої країни. Втім, секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що торгівля з Білорусією можлива лише в разі виникнення енергетичної кризи, яка, за словами Данілова, поки Україні не загрожує. Але паралельно з такими заявами в Міністерстві енергетики звітують про дефіцит вугілля. Кажуть, що запасів в 4 рази менше від запланованих обсягів. Очікували на 3 мільйони тонн вугілля, але фактично запаси становлять лише 750 тисяч. Олег Валерійович, і таке запитання, а як виходить так, що у нас опалювальний сезон ще не розпочався, а запаси вже закінчуються? Давайте згадаємо. 24 вересня виступ у Верховній Раді прем'єр-міністра Шмигаля. Він сказав про те, що Україна на 99% готова до опалювального сезону. Давайте дивитися тепер ситуацію, не просто заяву, а ситуацію, яка є. Запасів вугілля сьогодні, по інформації Міненерго, в 6 разів менше від потреби. У мене запитання, якщо в нас 6 разів менше вугілля, ніж треба, це готово до опалювального сезону чи ні? А коли Україна збирається відновлювати імпорт електроенергії з Росії, з Білорусі, це означає, що ми не здатні себе самостійно забезпечити. Це теж готові до опалювального сезону? Тоді скажіть мені, що таке не готові? Якщо ми купуємо, якщо в нас немає вугілля на складах, якщо в нас не вистачає газу, якщо ми збираємося купувати імпортне електрику, то що тоді готовність? Якщо при всіх цих дефіцитах нам влада запевняє, що ми абсолютно готові і пройдемо плановий опалювальний сезон. Можливо, не знаю те, чого ми не знаємо, то розкажіть нам, і що ви берете ці переможні реляції. Я бачу он заяву «Укренерго» два тижні тому. Державна компанія, яка найбільша державна компанія по електрогенерації. Вони теж два тижні тому зробили заяву, що вони на 100% готові до опалювального сезону. Так 3/4 блоків «Центренерго» стоїть. У чому тоді ця готовність? У тому, що вони повністю зупиняться і збанкрутують. Тобто, насправді, як я вже сказав, я вважаю, що нинішні кризові, це м'яко кажучи, а насправді катастрофічний стан в українській енергетиці, як наслідок в житлово-комунальному господарстві, це не лише через високі ціни на світових ринках. Це було зрозуміло і очевидно для кожного, хто здатен аналізувати. Головні причини кризи в українській енергетиці – це некомпетентність, це корупція, це нездатність аналізувати і приймати рішення. Якби українська влада, розуміючи всі наслідки, прогнозуючи, недаром же кажуть, готов сані з літа. От якби вони з літа до всього цього готувались, Україна повні наростила видобуток вугілля, видобуток газу, видобуток електроенергії. Ми здатні повністю, я наголошую. У нас є всі можливості повністю себе забезпечити. І вугіллям, і газом, і електрикою, і ураном, і нафтою, і торфом, і брикетами, і так далі. От при правильній стратегії енергетичної незалежності нам не треба було б сьогодні тратити мільярди доларів на імпортне вугілля. Вугілля нема в світі. Китай закуповує, всі закуповують. Мільярди доларів на вугілля потратить, мільярди доларів на імпортний газ потратить, не на свій. Ми вишукуємо для наших шахтарів у бюджеті кожний квартал погасити борги багаторічні. Натомість ми витягуємо з України мільярди доларів, щоб заплатити за імпортне вугілля і імпортний газ. Хто назве нас розумними, коли ми можемо повністю себе забезпечувати і ще й на експорт продавати і електрику, і вугілля, і газ. Сьогодні он Китай купує за космічні гроші вугілля. В Україні запасів вугілля на 500 років. Ось вам можливість продавати Китаю і заробляти. А ми самі шукаємо по всьому світу, де взяти вугілля. Чи електрика? Ми сьогодні, українська влада збирається відновлювати купівлю в Білорусі електрика. До речі, ще питання, чи продасть Білорусі? Як я й попереджав, і для Білорусі, яка сьогодні фактично сателіт Росії, а для Росії поготів енергоносії – це зброя. Це зброя. От сьогодні Україна не може обійтись без їхньої електрики, бо є два варіанти. Якщо не вистачає своєї, або відключати, робити віялу відключення, або купувати в Росії чи Білорусі. Що взамін ті вимагатимуть? Які політичні вимоги будуть виставляти для того, щоб продати нам електрику? Тобто це ще раз показує, що енергонезалежність – це не просто на папері незалежність, а незалежність – це можливість приймати рішення в інтересах своєї економіки, в інтересах своєї держави, в інтересах своєї нації. От що таке реальна незалежність. Сьогодні це екзамен на профпридатність,
на підготовку до опалювального сезону, екзамен на енергонезалежність українська влада повністю провалила. Це одне. І друге, головна причина того, що сьогодні відбувається, це корупція. Давайте візьмемо компанію «Центренерго». Державна компанія, яка ще 2 роки тому була прибуткова. Мільярди прибутків. Сьогодні ця компанія збиткова, на грані дефолту. Вони її збираються ще на приватизацію виставляти. Кому вона треба? Її за 3 копійки ніхто не купить. І ця компанія зупиняється енергоблоки, тому що немає вугілля. У нас є державні шахти, у нас є 500 років запасів вугілля, у нас найбільша державна компанія «Центренерго», і у них нема вугілля, і вони збиткові. Чому? Тому що цю компанію 2 роки тому нинішня влада віддала на розграбування Коломойському. Вони не змогли йому вернути «Приватбанк», так йому віддали на розграбування державну компанію «Центренерго». На державну компанію «Центренерго» з благословіння нинішньої влади зайшов менеджмент Коломойського. І що вони робили? Вони 2 роки добивали цю компанію. За рахунок державної компанії дешевше купували електрику на свій бізнес, будували свій приватний бізнес, знищуючи державну компанію. Там, де робочі місця, там, де енергонезалежність, вугілля по 3 копійки купляли, і сьогодні не маємо вугілля. А тепер розплачуємося тим, що повинні купувати імпортну електрику. Тому, коли вони розказують про боротьбу з корупцією, нехай вони розкажуть, а доведення до банкрутства і віддання у кормлення державної компанії олігарху Коломойському – це корупція чи ні? А зупинка станцій напередодні опалювального сезону – це корупція чи ні? А мільярдні борги шахтарям, коли вони повинні були б заробляти, в усьому світі тонна вугілля $200. Чому наші шахтарі батракують? Чому в усьому світі вугілля продавати вигідно, а в Україні не вигідно продавати вугілля? Це не корупція, коли доводять до банкрутства шахти для того, щоб потім задарма, вони задарма нікому сьогодні не треба з такою політикою. Тому я звинувачую нинішню владу у тому, що вони нічого не зробили для того, щоб підготувати країну до опалювального сезону. Я їх звинувачую в тому, що сьогодні високі платіжки за комуналку. Кожен українець повинен розплачуватися високими платіжками, своєю кишенею, своїм бюджетом сімейним, за їхню некомпетентність, за їхню корупцію, щоб чергові олігархи Коломойські багатіли, залазячи в кишеню до кожного українця. То залізли в кишеню через Приватбанк, украли звідти гроші, потім через Центренерго залізли до кожного, в кишеню украли гроші. Куди завтра буду залазити, щоб знову українців украсти гроші? Дякую, Олег Валерійович. І це важливе питання, яке ми будемо виносити на обговорення в середу на ток-шоу №1, тому що опалювальний сезон має розпочатися. І як буде в ваших оселях? Ось тут вже надходять перші повідомлення, тому що люди хвилюються не тільки, що вони можуть замерзнути, а вони там знайдуть якийсь обогрівач. Але вони розуміють, що це призведе потім до все одно до тих космічних сум, які вони будуть вимушені платити. Пишуть нам глядачі, відповідаючи на ваше запитання про... А, ні, це наступне буде, про як в поліклініках, а в лікарнях. А в поліклініці в Чернігові сімейний лікар, пише нам глядачка Вікторія, сімейний лікар відправляє пацієнтів з підозрою на ковід на платний тест 150 гривень. І пенсіонерів з мінімальною пенсією теж. Вікторія, 45 років, Чернігів. А потім ми дивимося, що ця зараза розлазиться. Тому що тестування повинно бути безплатно, і прививки, і все інше. А заганяють сьогодні знову Україну в повний локдаун. В результаті того, що хтось наживається по 150 гривень із пенсіонерів. Який пенсіонер заплатить 150 гривень за тест, коли у нього перед очима вибір, чи за комуналку, чи за ліки, чи за тест? Понятно, що ніхто нічого платити не буде. Де вони мільярди з тих коронавірусних фондів дівають? Чому пенсіонери в Чернігові чи будь-де повинні платити за ці тести? Коли все це безплатно повинно бути, це єдина можливість зупинити цю епідемію. Доброго дня. Приїдьте, будь ласка, пане Олеже, на Срібнянщину. Може, хоч потім почне влада робити щось з дорогами в селищі, пише нам Олександр. Приїду. Срібнянщина – прекрасна земля на Чернігівщині. Варва, Срібне, Талалаюка. Так, від Андрія запитання, на кого ставити, Реал чи Шахтар завтра? На кого? Звісно, на Шахтар. Звісно, без сумніву. До речі, Шахтар двічі перемагав Реал. Тому не дерева, не такий страшний вовк, як його малюють. Я ставлю на те, щоб завтра перемогли наші. Однозначно.
Вітаю, місто Бердичів, Житомирська область, пенсіонерка, 77 років. З надуманих причин позбавили субсидії. Як бути, чи є можливість допомогти? Дивіться, субсидії – це зараз ключове, що вони мають зробити. Хоча, звісно, головне – це, щоб людей зарплати були нормальні і не треба було їм субсидії. І саме тому радикальна партія, і коли ми були в парламенті, ми добивались підвищення зарплат. І зараз ми вважаємо, що це найголовніше – дати людям нормальні зарплати. Але зараз людям треба платити за комуналку, а грошей немає. Що має зробити уряд? Негайно. Я звертаюся до прем'єр-міністра. Що вони мають зробити? Вони мають змінити порядок надання субсидій. Є автоматом, у вас є всі системи – податкова, банківські рахунки, соціальні служби, пенсійний фонд. У вас є все на світі. Ви знаєте про кожну людину все на світі, які в неї доходи. От кожна сім'я повинна за комуналку платити не більше 10% свого доходу. Якщо більше 10%, автоматом нараховується субсидія. І не треба нікуди ходити. Для чого ви створюєте автоматизовані системи? Для чого ви утримуєте всю цю армію чиновників, якщо людина повинна ходити 20 справок писати, заяви і місяцями ждати, коли нарахують субсидію? Це робиться з однієї причини, щоб людині не виплачували субсидію. Сьогодні ситуація помінялась. Коли росте вартість комуналки, а вона виросте, вона вже виросла, і ви побачите, отримаємо з платіжки за жовтень і побачимо всі. Розумієте, коли підприємство теплокомуненерго отримують газ по ціні 40 гривень, кому вони виставлять ці рахунки? Вони що, собі це покладуть? Ні. Вони нам з вами виставлять за тепло, щоб ми заплатили. Тому зараз негайно внести зміни до бюджету, збільшити кошти на надання субсидій, програми субсидіювання і максимально автоматична процедура нарахування субсидій всім, хто цього потребує. Іншого варіанту немає. І плюс підтримка бізнесу. Тому що, коли бізнес платить по 40 гривень за куб газу, все це зростання вартості хліба, ліків, проїзду, будівництва, все росте. Все що... це лягає на користувача, більше, на покупця. Звичайно. Більше того, багато хто не зможе із бізнесу заплатити за цей газ. Вони зараз уже збиткові, а якщо ще місяць вони будуть платити, вони збанкрутують. Куди підуть сотні тисяч, мільйони українців? Вони залишаться без роботи. Яке завдання влади? Зробити все, щоб допомогти людині зберегти роботу. Тому підтримка бізнесу, бюджетні стимули, податкові стимули. А вони збираються на цьому тижні піднімати податки. Як можна піднімати податки, коли бізнес для того, щоб зберегти робочі місця, повинен виживати? Як він виживе? 40 гривень за газ, за куб газу заплати і в три рази більше податків заплати. Це неправильна політика, яка приведе до зупинки підприємств, до фактично безробіття мільйонів українців. Хто буде годувати свою сім'ю, якщо в них немає роботи? Хто буде платити податки до бюджету, коли не працює бізнес? Ви бачили сьогодні програми від уряду, ви бачили заяви підтримки бізнесу? Немає. Чому ціла Європейська комісія минулого тижня збирається і приймають програмки підтримки тим домогосподарств, які потребують допомоги, підтримки підприємств, які потребують допомоги? Чому Єврокомісія це робить із їхньою ринковою економікою, а українська влада нічого не робить? Вони думають, що люди самі виживуть. Не виживуть, на жаль. Тому що у нас дуже енергозатратні виробництва, і вони просто збанкрутують. І все це накриється мідним тазом. Рятувати треба і робочі місця людей, і виробництва рятувати, щоб у цих надскладних умовах зараз вижити. Дякую. Вікторія пише: «Добрий вечір. В Краматорську немає опалення взагалі. Потрапила в лікарню з гіпертонічним кризом. В палатах плюс 14. Лежала на крапельниці, замерзла рука. Це як взагалі? Мені здається, такого ще не було». Вікторія, я бажаю вам одужання. Я про те і говорю, що треба негайно включити лікарняні, дитячі садки, щоб люди не мерзли. Розумієте, коли ти в квартирі мерзнеш, ти можеш одягнути на себе пальто, шубу, платок, там якийсь ще що-небудь, і ходити по тій квартирі, щоб грітися, чи на вулицю вийти з пробіжкою. А коли людина хвора, в лікарні під одіялом лежить, і температура у лікарні 10, 12, 14 градусів, і вона нікуди вийти не може. Вона під капельницею, вона під ЧВЛ, вона ще під чимось. Як їй зігріться? Скільки одіял треба зверху покласти? Тим більше ми знаємо, які умови у більшості
кількості українських лікарень. Тому там треба негайно включити опалення. Там багато людей сьогодні страждають. Доброго вечора, Олег Валерійович. На даний момент навчаюся на менеджера, але у майбутньому планую йти навчатися на політтехнолога. Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, чи варто мені йти навчатися на політтехнолога, щоб у майбутньому я міг бути хорошим та передним політиком? Дякую, Богдан, 17 років, СМТ Млинів. Богдан, для того, щоб бути хорошим політиком чи політтехнологом, ну так для цього не треба навчатися. Це треба природній дар, талант. Або воно є, або немає. Ну як це можна навчитися бути хорошим політиком? Тебе серце є? Якщо ти людей любиш, якщо в тебе серце щире, якщо в тому серці є місце і для чужої болі, а не тільки для своїх проблем, тоді ти хороший політик. Але хороші політики довго не живуть. Теж майте на увазі. Тому що коли ти через себе пропускаєш всю цю боль, воно ж теж зсередини. Угу. Ще, бачите, молодь підтягнулась. Нікіта, 15 років, місто Київ. Яку пораду ви б дали Зеленському, якщо б сьогодні зустрілися з ним? Якщо б сьогодні зустрітися з ним? Да. Пораду? Да. Не брехати. Не брехати. Вони зовсім інші, ніж були 2 роки тому. Можливо, вони такі були, але у більшості українців здавалося, що вони нові, вони чесні, вони не брешуть. Пройшло 2 з гаком роки, і ми побачили, що вони зовсім не ті, за кого себе видавали. Що реальність зовсім інша, ніж вигаданий фільм «Слуга народу». Що насправді при владі не слуги народу, а слуги власної кишені, слуги власної корупції, слуги власних офшорів. Слуги, які дбають тільки про те, як утриматися при владі. І ці люди точно не служать Україні. І для того, щоб утриматися при владі, вони брешуть, брешуть і брешуть. І ми бачимо сотні фактів, коли своїм усе, беззаказаність, безвідповідальність, а ворогам вони закон. Закон. Так закон для всіх повинен бути, а не тільки для ворогів. Чи, і своїм, і чужим, всім однаково, рівні правила повинні бути. Так, я намагаюся встигнути, мені колеги підказують, що у нас і включення має бути скоро, і тем дуже багато, але я хочу якомога більше поставити запитань від глядачів. Саме для цього ми збираємось в понеділок, вівторок в цій студії. Хтось пише, що у нас шикарна нова студія, дякую вам, а хтось пише, поверніться до малої студії, там було камерно, затишно. Бачите, ну, кожного смак різний. Але, Олег, вам де більше подобається? В форматі з глядачами чи в камерній маленькій студії? Мені подобається там, де тепло. Там, де наливають, і там, де слухають. Так, якщо виникло запитання, що у нас в стаканах, тут вода. Ну, на про всяк. Добрий вечір, Михайло, 15 років. Щось у нас, бачите, молодь. Ну, це хорошо. Це ми живемо майбутнє. В багатоповерхівці вдома, плюс 18-19. Я хочу запитати Олега Валерійовича, як ви думаєте, що буде уряд? Що буде уряд, щоб усі люди змогли взагалі вижити, бо наразі пенсії невеликі і зарплата не така вже і велика. Напевно, що буде уряд робити, пропущено слово. Цей уряд нічого не буде робити. Вони не здатні свою програму дій затвердити. По Конституції уряд повинен затвердити програму. Вони вже 2 з гаком роки, в них нема програми дій. Цей уряд нічого робити не буде, і ця влада нічого не робить. Уже за майже 3 роки кожен міг побачити, що вони роблять. Тому я вважаю, що треба не втрачати часу. Тим більше, один із найкорумпованіших парламентів в історії України. Коли всі знають, що там беруть взятки в конвертах, коли там порушують закон, коли там приймають погані для України закони. Тому не треба втрачати час. Треба народ – джерело влади. Тому на вибори нехай народ дасть вотум довіри або обере інших і поміняти цю політику соціально-економічну. Ну як таке? Заходити в опалювальний сезон без електрики власної, без газу власного, без вугілля власного. Та тільки за це гнати в шию треба. Раніше десь провалив план якийсь, не виконав. Навіть в поганому колгоспі знімали голову колгоспу. А в нас сіла найбільша країна в Європі, багатомільйонна країна, яка має можливості повністю себе всім забезпечити. Ми заходимо без нічого. Ми повністю залежні від енергоносіїв імпортних. І всі кажуть, все хорошо, все прекрасно. А що тоді погано, якщо це хорошо, те, що ми сьогодні маємо? Тому в шию гнати, нові вибори, обирати адекватну владу, компетентну.
абсолютну владу. І нехай не тримаються за крісла. Вони ж розказували, що вони слуги народу. Так а чого ви боїтесь народу? Чого ви сидите сьогодні, мудруєте, як перенести парламентські вибори на 24-й рік? Коли планові в 23-му році? Чого ви сидите, мудруєте, як далі утриматися при владі? Вони не думають ні про тарифи, ні про пенсії, ні про робочі місця. Вони думають виключно про те, як утриматися при владі. Чому? Тому що їм сподобалось красти, і вони бояться відповідальності. От про що вони думають. Уникнути відповідальності і далі займатися корупцією. Якщо ви не знаєте, як користуватися гаджетами, мобільними телефонами, планшетами, вам зручніше поставити Олегу Валерійовичу запитання вголос, ви можете це зробити. Кол-центр працює, зараз на екрані буде номер. Так, ми не почуємо ваш голос в студії. Дівчата приймають ваші дзвінки, передають мені їх сюди. Ось як наступне повідомлення від Федора з Хмельницької області, 54 роки. Олег Валерійович, дуже сподобався ваш виступ на минулому ток-шоу номер 1. Гарно поспілкувалися зі слугами. Тут запитання немає тут. Дякую, Федоре. До речі, днями буду на Хмельниччині прекрасній. Щодо виступу, мені теж подобається дискусія, але не базарний срач. Я вважаю, що минула програма, при всій повазі до мого товариша Василя Голованова, я вважаю, що оці базарні баби, трандичихи, мікрофони відключайте їм, або хляпа в рота. Ой, а то сидять спеціально, щоб відволікти увагу людей, розумієте? Вони повинні розказувати, що вони зробили для українців. У них сьогодні вся влада. Прокуратура їхня, МВД їхня, СБУ їхнє, уряд їхній, парламент їхній, президент їхній. Хто тільки не їхній, Господь Бог один не з ними. А все інше Господь з українцями, бо якби не було Господа Бога, вже б давно втратили все. Все їхнє, що їм заважає? Вони кивають, Ляшко їм заважає. У них безпрецедентна влада, в якої в мене ніколи не було. Я ніколи не був при владі. У мене максимум 20 депутатів в парламенті було. Якби мені 250 депутатів, да всю владу, я б гори звернув би. А вони тільки свої проблеми рішають. Тільки свої проблеми. Наступне запитання з Чернігова від Ярослава. Олег Валерійович, ставлення до офшорних скандалів навколо президента, що б ви зробили на місці президента, якщо був би третій такий скандал, щодо вас? Давайте перед тим, як ви відповісте, я нагадаю глядачам предісторію і скажу, що Володимир Зеленський вперше прокоментував скандальне розслідування Pandora Papers. Президент заявив, що ані він, ані його соратники відмиванням коштів не займалися, а наявність офшорної компанії допомагала уникнути політичної цензури. Каже, сатирична творчість 95-го кварталу подобалася далеко не всім, тому так звані податкові рейди були невід'ємною частиною робочого дня. Саме тому його компанія ухвалила рішення про структуризацію бізнесу. За часів пана Януковича тоді всі структуризували свій бізнес, особливо бізнес, пов'язаний зі ЗМІ. Всі канали мали компанії за кордоном, абсолютно всі. У кварталу 95 була сатира, всі тиснули, всі хотіли впливати. Податкова ходила до нас, якщо не щодня, то щотижня. Відмиванням у 2012 році ніяких грошей із 2012-го, із 2001-го, із 2019-го не займався ні я, ні жоден член студії «Квартал 95». Ми займалися виключно творчістю. Володимир Зеленський, президент України. Нагадаю, напередодні міжнародний консорціум журналістів опублікував розслідування про офшорні скандали, про офшорні операції політиків. Архів Пандори охрестили наймасштабнішим витоком даних за всю історію. У списках зустрічаються імена президентів, прем'єр-міністрів, королів та багатьох інших відомих людей. Загалом журналістам вдалося зібрати інформацію про 35 світових лідерів та про понад 300 високопосадовців. Глядач спитав, що б ви зробили такій ситуації на місці президента? Як правильно себе повести? Глядач спитав не просто, щоб я зробив, а щоб я зробив, якби в мене були офшори. Ярослав пише, що б ви зробили на місці президента, якщо був би такий скандал щодо вас? Так. Перше, такого скандалу щодо мене бути не може, тому що в мене немає, не було і не буде ніяких офшорів. Тому що я живу в Україні, все, що в мене є, все в Україні. Паспорт в мене український, податки я чесно плачу в Україні. Друге, що я хочу сказати. Коли розказують нам, що вони робили офшорні компанії, щоб уникнути тиску Януковича, офшорні компанії робляться не для того, щоб уникнути тиску, на сатиру. Офшорні компанії робляться для того, щоб вивести гроші і не платити податки. І не треба тримати нас за дурнів. Всі знають, для чого робляться офшорні компанії. Більше того, що випливає із інтерв'ю Зеленського? Зеленський підтвердив, що в нього є офшорні компанії. І більше того, ми не знаємо, чи працюють вони зараз.
Друге, Зеленський не спростував, що він отримав від Коломойського, від компаній, пов'язаних із Коломойським, 45 мільйонів євро. Чи морально, чи аморально президенту мати офшорні компанії і виводити через них гроші? Відповідь на це питання, я впевнений, дадуть українці на виборах. Ось будуть вибори нові президентські. Я переконаний, що люди оцінять і скажуть, морально чи аморально президенту мати офшорні компанії, виводити гроші і не платити податки. А тепер щодо юридичного питання. Отут повинна бути прозорість, ясність і чіткість. І я абсолютно впевнений, що сам Володимир Зеленський у цьому має бути зацікавлений. Тому що сьогодні 600 міжнародних журналістів-розслідувачів підозрюють, звинувачують президента України у несплаті податків, відмиванні коштів. Сьогодні всі провідні ЗМІ друкують фотографію президента України у компанії найбільших корупціонерів світу. Я думаю, що це принижує не тільки Зеленського, ця компанія. Це принижує кожного українця. Це принижує нашу країну. І президент Зеленський, я впевнений, він не хоче бути в цій компанії. Якщо ти не хочеш бути в цій компанії, якщо правда за тобою, він повинен пояснити. Не просто сказати, ми не відмивали гроші. Любий так скаже, покажіть мені того, хто відмиває гроші, що він скаже, що я відмиваю гроші. Він завжди скаже, що я не відмиваю гроші. Тому треба ясність і чіткість, розслідування. Звідки гроші прийшли? Покажи українцям, позви. Он журналісти пишуть, що за 3 тижні до оприлюднення розслідування звернули за запитами, на 3 сторінках задали питання президенту, не отримали відповіді. Я б на місці президента відповів би. І не через 10 днів після виходу фільму, а в той же день, до виходу фільму. Я дав би відповідь, коли я знаю, що я чесний, що я плачу податки, що я не відмиваю гроші, що не мій партнер Коломойський, що я не участвував з ним разом у розкраданні коштів Приватбанку. Я відповідаю зразу, коли мені нема чого ховати, на кожне питання. Відповідь, чесна, прозора відповідь на кожне питання. Це плюс Зеленському, це плюс Україні, тому що коли президента України підозрюють у відмиванні коштів, він руку не пожимає ми у цивілізованому світі. Від цього програє Україна. Це питання безпеки, це питання дипломатії, це міжнародна політика. Нам не треба президент кульгавий, нам не треба президент, який виходить на сторінках світової преси у компанії корупціонерів. Нам треба той чесний президент, який йшов на вибори і казав, що він самий чесний. Я хочу такого президента мати для країни, а не президента, якого звинувачують, що він партнер Коломойського і получав частину коштів, які вкрадені із Приватбанку. Тому прозорість і чесність, я вважаю, що це те, що сьогодні треба і для суспільства, і для міжнародної спільноти, і для самого Володимира Зеленського. Тому що президентство закінчується, а життя продовжується. І по цьому життю треба йти чесно. Дякую, Олег Валерійович. Ми продовжимо наш ефір, як я і обіцяв, з нами на зв'язку журналістка Валерія Заярна. Вона зараз у Кривому Розі, біля будинку, де знайшли мертвим брата загиблого очільника Кривого Рогу Костянтина Павлова. Валерію, вітаю. Які останні подробиці тобі відомі на цю мить? Що говорять поліцейські? Вітаю. Наразі ми знаходимося у Кривому Розі, у центральному міському районі. Саме у цьому будинку на 4-му поверсі знайшли брата загиблого мера Кривого Рогу Костянтина Павлова, Андрія Павлова. Знайшов його, його колега, його друг. Зранку він заходив до нього в гості. Той жалівся на погане самопочуття, проте швидку викликати відмовився. Також поспілкувались буквально нещодавно з сусідами. Всі сусіди дуже гарно відзиваються про Андрія, кажуть, що це був добрий, завжди усміхнений чоловік, жив він сам, не пиячив. Тому як це могло статися та через що, ніхто поки не знає. Вже тіло Андрія забрали на судову медичну експертизу, і вже тільки після цього буде відома саме причина смерті. Поки це вся інформація від мене та правоохоронців. Надаю вам слово. Валерія, дякую тобі, дякую за інформацію, яку ми отримали. Я думаю, ми зараз будемо більше чекати інформації від правоохоронців, Олег Валерійович, тому що, ну, чи є ознаки насильницької смерті. Тому що, ну, погодьтесь, ну, така трагедія в одній родині ще й так щільно, ну, наводить на серйозні думки. Да, я з вами згоден. Тому чесне розслідування – це запорука
того, щоб зняти всі ці сумніви, що це не було вбивство чи ще що-небудь. Те саме стосується смерті депутата Полякова. Я не суддя, я не прокурор, я не можу вироків ніяких давати, але в мене є внутрішнє відчуття, що це теж не випадкова смерть. Поляков був свідком корупції влади. Поляков робив заяви про охоронні органи про те, що депутати від партії влади в конвертах отримують гроші. І потім раптом молодий хлопець ні з того, ні з цього помирає. І в його крові виявляють отруйні речовини. Я не вважаю, що це випадковість. Я думаю, що його могли прибрати як свідка. І це найбільше, що мене бентежить. Тому що якщо влада прибирає свідків трави, як у Росії, по команді Путіна травлять, то Навального, то Скрипаля, то ще кого-небудь, то коли українська влада, якщо не дай Бог, я дуже хотів би помилятися, але якщо українська влада переймає такі практики з Росії, коли травлять своїх опонентів і травлять свідків своєї корупції, то це найгірше, що може бути. Тому, щоб зняти всі ці питання, повинно бути абсолютно прозоре, абсолютно без жодного сумніву розслідування, результати, якому довірятиме суспільство, і яке не даватиме шансів на жодні маніпуляції. До тих пір, поки цього не буде, до тих пір ми можемо підозрювати все, що завгодно. Угу. Чи можемо ми розраховувати на такі чесні розслідування? У мене є великі сумніви. Он два місяці тому ДТП на Бориспільській трасі, де п'яний за рулем «Слуга народу» Трухін протаранив кілька машин, шестеро постраждалих людей, із них двоє дітей. По сьогоднішній день його не допитали, відео немає, результатів розслідування немає. Що там розслідувати? Потерпілі є, обставини всі відомі. Але, видно, єдине, що заважає розслідувати, це те, що депутат від партії влади, якщо ви не можете цей злочин розслідувати, де гарантія, що ви інші чесно розслідуєте? Де гарантія, що ви не фальсифікуєте інші справи? Де гарантія, що ви убивства не будете маскувати під самогубства? Катерина зі Львова пише нам, чи не забагато смертей зараз в українській політиці? Да. Да, то те, про що Олег Валерійович зараз каже, що потрібно якомога більше відповідей. Тому що запитання підвисають в повітрі, і ось вони затихають в думках людей, і це породжує відчуття тривоги такої, тому що людям неспокійно. А давайте згадаємо викрадення Чауса. Трошки історія замовкла, да? Але скажіть, пройшов час, його викрали в квітні місяці, сьогодні жовтень закінчується. Хай хто-небудь мені дасть хоч один з мільйона аргументів, для чого треба було викрадати Чауса. Для чого треба було посилати спецслужби, сваритися з Молдови, викрадати корупціонера, не військового злочинця. Я розумію, коли ізраїльтяни Ейхмана викрадали, да, військовий злочинець, убивця і багатьох інших. Для чого корупціонера треба було викрадати, який би і так би екстрадували його? Де логіка? Її немає. Тобто це неадекватні рішення, які приймаються на самому верху. Це абсолютно злочинні рішення. І якщо вони віддають тут злочинні накази, чому вони не можуть віддати злочинний наказ прибрати будь-якого свого опонента чи свідка їхньої корупції? Це страшно жити в країні, де влада може віддавати такі накази злочинні. Давайте спробуємо бліц, тому що запитань глядачів дуже багато. Працюю на шахті, нам з липня не виплачують зарплату, хоча ми виконуємо план. Куди дівають вугілля та наші гроші, Володимир? Володимир, ваше вугілля йде на корупційні схеми Коломойського. Ваше вугілля, ваша робота і добробут вашої сім'ї сьогодні в заручниках некомпетентної і корумпованої влади. Тому ми і добиваємося, радикальна партія, щоб повністю прийняти стратегію енергонезалежності, щоб видобувати своє вугілля, свій газ, свій торф, свою електрику, все забезпечувати повністю себе і щоб вам платили зарплату, а не мільярди тратять на зарплату вашим конкурентам у Росії, в Америці чи ще десь. Леонід Вінниця, 67 років. Дуже багато критики від Ляшка. Кого з команди влади він вважає професіоналом? В команді влади професіоналів? Я не бачу там професіоналів. Якби там були професіонали, наша країна мала б зовсім інші результати. Якщо ми підходимо в опалювальний сезон, олі й босі, які вони професіонали? Гнать шию таких професіоналів. Наступне запитання від Ігоря з Києва. Ви часто дорікаєте українському народу за те, що не того обрали. А чи не здається вам, що допоміг зробити такий вибір Порошенко своєю бездарною політикою? В мене претензій до Порошенка не менше, ніж до Зеленського. Радикальна партія була в опозиції до Порошенка. Радикальна партія в опозиції до Зеленського.
Я ставлю завдання, Ігоре, я до вас звертаюся, ви живете в Києві. Розкажіть своїм родичам і всім іншим. Да? От я хочу, щоб ми наступні вибори виграли, щоб ми були не в опозиції, а при владі. Я хочу, щоб люди побачили, на що здатний Ляшко і радикальна партія. Не тільки програми писати і говорити. Ми здатні зробити те, про що ми говоримо. Дайте нам цю можливість. А то спочатку йдуть, голосують за одного, а потім питають з Ляшка, чого ми так живемо. Голосуйте за Ляшка і питайте з Ляшка. На відміну від інших, я готовий відповідати. Добрий вечір. Хочу сказати велике дякую Олегу Валерійовичу за допомогу у відкритті гемодіалізного центру в місті Олександрія Кіровоградського. Градської області. Допоможіть нам препаратами для підтримки нормального життя. Дякую. Дякую, що пам'ятаєте. І обов'язково підтримуємо. У нас сильна команда на Кіровоградщині. І Сергій Гриценко, і Дмитро Лінько. І ми обов'язково будемо це, от те питання, яке ви задали, будемо зараз втручатися, щоб допомагати вирішувати. Добрий вечір. 18 жовтня. Кому і чому немає субсидій? Коваль Віра, 65 років. Пані Віра, немає субсидії, тому що уряд вважає, що вони вам не треба. Тому що уряд вважає, що ви всі мільйонери, вони вам 100 гривень підняли пенсії, вони вважають, що вам уже нічого не треба. Ви за свої 100 гривень подачки зможете і хліб купити з маслом, і з ікрою зверху, і ліки купити, і полікуватися, і за комуналку заплатити. Отак вони вважають, що вони вас всіх зробили мільйонерами. А я вважаю, що вони себе поробили мільйонерами, а людей поробили жебраками. Тому ми і кажемо, щоб поміняти порядок надання субсидій і всім, хто потребує, надати субсидію. Я ж не прошу субсидію для себе. Дайте тим, хто її потребує, цю субсидію. Добрий день, Олег Валерійович. Я ваш великий фанат. Мене звати Платон. Мені 17 років. Вчусь на політолога. Перший курс. Моє питання. Який треба запровадити закон щодо офшорів? Щодо офшорів, не треба ніяких законів запроваджувати. Треба зробити, щоб в Україні, Платон, було вигідно вести бізнес. Чому виводять в офшори? От президент Зеленський каже, що він гроші виводив в офшори, тому що боявся наїзду Януковича. А я знаю, що гроші виводять в офшори, щоб не платити податки. І все. Тому для того, щоб не виводили гроші в офшори, що треба зробити? Створити сприятливий інвест-клімат, бізнес-клімат в Україні. Щоб вигідно було працювати в Україні, інвестувати в Україні. Що для цього треба? Незалежні суди справедливі, чесна, некорумпована влада, яка не бере зарплату у конвертах, рівні правила для всіх, а не тільки для одиниць. І все. І в нас Україна буде найкраща країна, найкраща для бізнесу, найкраща для робочих людей. Тому що бізнес – це що? Це робочі місця. Робочі місця, достойні зарплати, податки. От для чого, звісно, треба бізнес. А коли нема кому вести бізнес, хто створить робочі місця? А коли бізнес біжить з України, як чорт від ладана, хто буде платити податки? Ще одна важлива тема. Пам'ятаєте, ми про кавуни говорили, показували, коли аграрії просто викидали фермери. Що аграрії – це якесь слово у людей асоціюється з якимись великими аграріями, агробаронами. Ні, звичайні фермери, які викидали кавуни. Так ось, спочатку кавуни, а тепер і помідори. Українські фермери залишають врожаї томатів прямісінько на полях. На Херсонщині очевидці зафільмували гори помідорів поряд з голою пристанню. Вочевидь, фермерам невигідно їх вивозити, адже і так в цьому році вони понесли великі матеріальні збитки. Кажуть очевидці, таким неліквідом, а це тонни червоних, залишається тільки удобрити землю. Давайте побачимо жах. Тут все встелено зеленими помідорами. Зеленими, красними, бурими. Ось далі їде трактор, зараз він буде теж їхати до нас. Ви просто не представляєте. Оце все висипається просто на поле. Для людей, які роблять руками, працюють руками на землі, ну це жахіття. Це просто без сліз на очах таке дивитися не можна. А для людей, які не можуть купити помідори, от їм безплатно б роздати ці помідори. Була б нормальна влада, да? Викупили б у фермерів ті помідори і пороздавали, соціальні працівники рознесли пенсіонерам, які ті помідори тільки по телевізору бачать. Тому що він не може купити ті помідори. Так само, як і кавуни. Оця історія із знищеними помідорами, кавунами, показує, що нема в Україні земельної реформи. Те, що відбувається, ставить перед собою одну мету – забрати в селян задарма землю. Я кожен день, кожній області зустрічаюся з селянами. Перше питання, я їх питаю, ви землю купили? Ні. У вас є можливість купити землю? Ні. Ви отримуєте державну підтримку від держави? Ні. Так в мене питання, для кого земельна реформа? Хто має купувати землю?
землю, як не оті реальні фермери. 100 гектарів, щоб купити, обробляти і отримувати державну підтримку. Немає ні системи заготівлі, ні системи державної підтримки, ні субсидіювання для тих, хто хоче купити землю. Тому ми і пропонуємо, радикальна партія. І в минулому парламенті ми це пропонували. І далі будемо добиватися після виборів, коли будемо в парламенті, створити державний земельний банк, який виконує дві функції головні. Перше, державний земельний банк викуповує землю у власників паїв, які хочуть продати цю землю. По ринковій ціні викупив, і земля залишається в державній власності. Здає в оренду, доходи від оренду на підтримку фермерів, пенсіонерів, на соціальні програми і так далі. І друга головна функція державного банку – безплатні, безпроцентні на 20-30 років кредити для реальних фермерів, щоб купили землю, щоб купив 100 гектарів і господарював. Не для перепродажу, не для концентрації мільйонів гектарів земельного банку землі, як робиться зараз. Скуповують землю за копійки, щоб потім перепродати китайцям, арабам, ще комусь перепродати. Ніхто не думає про селян. Бо якби думали про селян, то податки б не в Яревському знизили, який вивозить з України зерно, і йому знизили до 14% податку. А щоб переробити помідори в селі і зробити з них томатний сік, 20% платять податку. Тобто переробляють в Україні, роблять спеціально невигідним, щоб вигідно було тільки вивозити за кордон. Он минуло тижня взяли на себе зобов'язання вивозити з України необроблений ліс. Що це таке? Зерно вивозять, ліс вивозять, землю продають. Де сировина, яка країна в світі стала багатою? Коли вони торгують сировиною, це назавжди бідність, це назавжди залежність і це відсутність суверенітету. Ніколи ти не будеш сильний, якщо ти торгуватимеш дешевою сировиною. Ще одне повідомлення. Добрий вечір, Олег Валерійович. Привіт вам з рідних Прилук. У наших квартирах дуже холодно, мерзнемо, нині опалення не включено. Міська влада вже відчиталася, що в місті офіційно стартував саме сьогодні опалювальний сезон. Плюс окреме питання – ціна. Анонсували підвищення аж на 42%. Це сумне і страшне. За однокімнатну, так? За однокімнатну сім'я бюджетників 3500 гривень на місяць. Як виживати? З повагою, Ігор, 32 роки, місто Прилуки. Ігоре, вітаю і вам передаю вітання. Я абсолютно з вами згоден. Тому наша команда радикальної партії і вимагає від уряду переглянути порядок надання субсидій, щоб отримали кожен, хто більше 10% свого доходу платить за комуналку, особливо зараз. Переглянути бюджет, передбачити там кошти, є же, вони ж кажуть, перевиконання по митниці, перевиконання по податковій, додаткові надходження спрямуйте на субсидії, забезпечте кожного, щоб люди не боялись получати платіжку, дайте, компенсуйте компенсаторські заходи для підприємств теплокомуненерго, щоб вони не виставляли ці платіжки людям, і дайте обов'язково підтримку промисловості, яка сьогодні закуповує газ по дорогій ціні, і за все це заплатимо з вами ми, з власних кишень, за готову продукцію. Так, дуже багато запитань, ще встигнемо декілька, я думаю, тільки невеликі. Пишіть, будь ласка, добрий вечір, Олег Валерійович, допоможіть відстояти свої землі. В Борисполі в незаконний спосіб на підставних осіб у людей відбирають городи, якими ми користувалися з покоління в покоління. А тепер нова місцева влада через махінації в людей забирають їхні землі, не дивлячись ні на що. Тетяна, місто Бориспіль. Да, і це, на жаль, Таню, не тільки в Борисполі. Напишете мені в месенджери там додаткову інформацію. Ми нашій київській команді доручимо попрацювати і підтримати вас. Але така ситуація по всій країні, тому що земля – це головний ресурс. Земля – це те, хто володіє землею, той володіє майбутнім. От вони там Ілон Маск, інші кудись там на Марс літають і так далі. Їхня задача не на Марс літати. Їхня задача свої мільярди вкласти в те, щоб зберегти екологію на землі і створити умови життя людству на землі. А в нас сьогодні забирають землю, тому що хто володіє землею, той буде продукцією володіти, їжею володіти, ціни диктувати, умови диктувати і так далі. Тому сьогодні найбільший злочин української влади в тому, що забираючи в українців землю, вони забирають майбутнє в нашої нації. Коли ми не будемо господарями на своїй землі, коли вже доходять до махінації, що в людей городи забирають за безплатно. Людина встає, 50 років господарювала, сьогодні встала, все, город не її. Тому що десь у якійсь області в кадастрі вже оформили і город збагрили комусь із Херсона у Борисполі чи з Борисполя в Херсоні і так далі, так далі. Аналогічна ситуація, я знаю, маса і на Чернігівщині історії і тому подібне.
нормальне. Тому порядок всім цим наводити треба. А вони ставлять перед собою сьогодні одну задачу. Через будь-які махінації забрати в людей землю. Ми не дамо їм цього зробити. Ми скасуємо закон про продаж землі. Ми зробимо, щоб земля залишалась в державній власності і максимальна підтримка сільгоспвиробникам. Через різні державні програми. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Олег Валерійович, дякую вам. Я сподіваюся, що ми зробили корисний ефір нашим глядачам, не тільки цікавий, але й корисний.